Нам не все одно, що відбувається в Білорусі. Ми розуміємо, які на сьогодні є проблеми для креативної та IT-індустрії. Погано працює нестабільний інтернет, нестабільно працює банківська система. І тому сьогодні ми виділили спеціалістів, які 24/7 працюють для того, щоб допомогти переїхати компаніям та спеціалістам в Україну. Для цього ми створили гарячу лінію, яка працює 24/7. Ми допоможемо отримати квоти, які нещодавно виділив наш уряд, для того, щоб спеціалісти, IT-спеціалісти Білорусі змогли працевлаштуватися офіційно в Україні, відкрити власну справу та ця процедура спрощує можливість отримати посвідку на проживання в Україні. Не може креативна та IT-індустрія розвиватися, коли в країні є насильство.